Ось так весело та гамірно пройшли вихідні у цьому дворі на хіммістечку. Замість сидіти вдома, батьки та діти провели свій час активно та позитивно. Бабуля! Так, скільки куль у нас уже є? Три! Точно? Да. Так ми ще ж не скатали одну. Уже дві є. А ще одна вже готова чи ні? Окрім пісень і танців, для малечі проводили цікаві конкурси. Батьки кажуть, хочеться побільше таких заходів. Тим паче, що не треба далеко йти. Усе прямо під вікнами їх будинків. Приємно було, що після праздників, так, знаєте, ще такий напослідок, уже завершающе. Да, чи може, скажи, тобі тут подобається? Що, хто там є? Хто там? Дід Мороз? Так. Возле дома і... И имеется сейчас в такой стране возможность устроить детям праздник. Это очень хорошо. Приятно, конечно, что заботятся о нас, приглашают на такие мероприятия. Нас детский садик пригласил, в который мы ходим. Ну, так, в принципе, нравится. Дітвора ж із радістю насолоджувалася не лише програмою, а ще й смаколиками від казкових героїв. Вот такую шоколадку мне подарили за то, что я участвовала в конкурсе. Мы с Дедом Морозом танцевали, пели, стишки рассказывали, водили хороводы. Шоколадку сам будешь лопать или с мамой поделюсь? С мамой поделюсь и с папой. Я смотрю, как выступает Дед Мороз, там, Мишка. Ну, мне очень нравится это интересное мероприятие. Тут рядом вышел, я вот там живу, вышел и сразу смотришь. Організатор свята каже, це вже не перше схоже дійство, яке він влаштовує. Цього разу намагалися згуртувати родини в окрузі. Ми влаштовуємо такі праздники, стараємось, по крайній мірі, на кожен праздник. То на день дитини, на день матері, от, в різних дворах, щоб люди бачили, чули, спілкувалися, тому що в багатоповерхових будинках сусіди не знають друг друга. Тому хотілося б, щоб вони були більше спілкувалися. Крім того, каже, на таких заходах люди мають змогу звернутися до нього як до депутата за допомогою у вирішенні комунальних питань. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко, новини СТС.